Пленарне засідання п'ятниці закрито. Народні депутати готові працювати вже наступного тижня зі своїми виборцями. А народні депутати, мої гості сьогоднішнього прямого ефіру, готові спілкуватися про тим, який був цей пленарний тиждень. Отже, про головні теми дня будемо говорити із народними депутатами у нашій студії. Саме про таке останній дзвоник сьогодні відбувся в усіх регіонах України, крім столиці. Київ зустрічає іноземців. Завтра, нагадаю, 26 травня відбудеться фінал Ліги чемпіонів. Ну, а в парламенті, як я вже і сказала, народні депутати протягом двотижневого травневого парламентського марафону ухвалили низку важливих рішень. Про яких саме зараз будемо про це говорити. Ви вже бачите, за моєю спиною є народні депутати-гості, тому починаємо буквально за мить. Вітаю глядачів у прямому ефірі на парламентському телеканалі «Рада». Стартує програма «Про парламент». Це означає, що ми спілкуємося із народними депутатами, обговорюємо цей двотижневий парламентський марафон, ну і, власне, сьогоднішню п'ятницю, саме парламентську п'ятницю. Отже, моїми гостями є Юрій Одарченко, народний депутат України, який представляє фракцію «Батьківщина», Сергій Рудик, народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка», і Леонід Ємець, народний депутат від «Народного фронту». Панове, рада вітати вас у нашому ефірі. Ну і починаємо із найголовнішого, саме те питання, до якого прикута увага вже не перший тиждень, отже, створення в Україні Вищого антикорупційного суду. Нагадаю, що розгляд цього питання розпочався із середи, практично половину ранкового засідання. Весь пленарний четвер ви розглядали це питання. Ну, рішення, звісно, не ухвалено, зато вдалося пройти більшу частину поправок розглянути у сесійній залі, незважаючи на те, що народних депутатів було мало у сесійній залі. Ну, власне, давайте говорити із перспектив, які все ж таки шанси, що, можливо, наступного пленарного тижня ми зможемо отримати відповідний закон, ухвалений в цілому, ну і взятися за створення в Україні антикорупційного суду. Прошу нашу розмову розпочати із коментаря Ірини Геращенко, першого заступника голови Верховної Ради України, ну і розпочнемо наше обговорення. Прошу на екран. Я не буду зараз переходити до поправок до нашого закону щодо антикорупційного суду України. Я нагадаю і присутнім депутатам, і нагадаю нашим глядачам і слухачам, і журналістам, які активно відслідковують розгляд Верховної Ради України цього законопроекту про антикорупційний суд, що протягом двох днів, якими ми працювали над поправками, Верховна Рада України розглянула більше 1200 поправок. І в нас залишається близько 700 поправок, і відразу наступного сесійного вівторка ми з вами повернемося до їх розгляду. Отже, новий пленарний тиждень буде присвячений розгляду і ухваленню відповідного документу, що стосується створення антикорупційного суду. Ну і, власне, над цим документом ви працювали протягом цього тижня. Отже, ваші враження і які прогнози, які перспективи ухвалення відповідного документу? Чи можна говорити, що ми наближаємося вже до фінішньої прямої? Пане Леніде. Дивіться, ну от з приводу розглянули 1273 правки. Ну, не розглянули. Прийшли, да, пробігли, можна сказати, але точно не розглянули. Жодна правка не знайшла свого підтвердження в залі. Тобто з 1273 правок жодна правка не отримала більшості голосів для підтвердження. Причому там є частина правок, це ті, на яких вимагає Венеційська комісія. Це правки, які необхідні для того, щоб цей закон зробити справжнім, ефективним. Там, де Венеційська комісія каже, в проєкті, внесеному президентом, не вистачає 5 ключових позицій. Вони були туди внесені. Більш того, частина з них, не всі, були підтримані комітетом і стояли з грифом, що вони враховані. Але голосів на їх підтвердження в парламенті не вистачило, тому що депутати не ходять на роботу. Тому що депутати не здатні прийти і виконати функцію, яку на них поклав український виборець. Поки ми не поміняємо виборче законодавство, ми насправді законотворчою діяльністю в парламенті займатися не будемо. Це на сьогодні, це просто вказівки, які надходять до парламенту з різних вулиць, там Банкової, Грушевської, з різних країн.
Але сам парламент, він не має центру прийняття рішень. Слава Богу. Але ж ухвалити це рішення сьогодні доволі необхідно, оскільки ми маємо отримати черговий транш. Пане Сергію, що ви думаєте з цього приводу? Які ваші прогнози? Я стільки думаю, що мені страшно, якщо чесно. Страшно від того, що... Від своїх думок. Тобто я просто хотів би застерегти телеглядачів і своїх колег від страшилок. Перша з них, яку я хотів би відразу прокоментувати, що треба змінити виборче законодавство, і тоді всі депутати будуть ходити на роботу. Ні, поки ми не приймемо закон про відкликання народного депутата своїми виборцями, незалежно від способу його обрання, ця історія буде вічною. Завжди будуть депутати, які совісні, які ходять на свою роботу, і телеглядачі можуть це елементарно перевірити. У кожного нардепа є своя персональна сторінка відкритому доступу на сайті Rada.gov.ua, і ви можете побачити, згідно його письмовою реєстрацією, скільки він ходить, скільки він не ходить, коли і як. До речі, електронна реєстрація – це Фількіна грамота, тому що ви можете побачити не один раз, коли на початку будь-якого засідання спікер оголошує в залі 350, наприклад, депутатів, а неозброєним оком видно, що їх там 100-150, тобто набагато менше. Це перше. Друге, що стосується по суті, то я би назвав цей тиждень фабрикою марнославства. Що таке фабрика марнославства? Кожен народний депутат, який ставить на підтвердження свою правку, одну з 1925, чудово розуміючи, це ж очевидно, через годину, першу годину голосування, законопроект поставили приблизно за кілька хвилин, перша година в середу, було зрозуміло, що жодна з правок не проходить через відсутність депутатів в залі, вперто підтвердження ставить свої правки, тому що він виступає в прямому ефірі. Але і разом потім з тим четвер найбільш ефективний парламентський день. І потім в законодавчому доробку кожного народного депутата в сухій статистиці було написано, подав стільки-то законопроектів, наприклад, 100, але подав там 250 чи 350 правок. І то нікого не грибе, вибачте мені за таку парламентську лексику, що жодна з цих правок не проходить. З самого початку, коли поставили на голосування початок розгляду цього законопроекту, було зрозуміло, що людей в залі немає. Але комусь це захотілося зробити. І далі всі пішли по накатані. Той, хто ставить свою правку на підтвердження, винен той, який не лобіює публічно з трибуни законопроект про відкликання народного депутата і обманює свідомо людей і каже, тільки якщо ми змінимо виборчий кодекс. Це неправда. Сергій, ви ніколи не зміните етику поведінки народного депутата. Народний депутат Сергій Рудик, попри те, що проводить мінімум 2 доби в тиждень в себе на окрузі, відвідують 90% засідань комітету і парламенту. Сергій, і це не залежить від того, що він обраний. Незважаючи на те, що цієї правки про відкликання народного депутата немає. Але один народний депутат Рудик не здатний приймати закони. Тому для цього треба всім нам наполягати на ключовому, третій раз говорю, законопроекти про відкликання народного депутата. І тоді, тільки якщо буде цей механізм, депутат, незалежно від способу його обрання, мажоритарка чи список, буде зацікавлений в ходінні на роботу. Так що ти його засовістиш? Якщо депутат заможний. А тепер слухаємо позицію пана Юрія. Ну, заступник не ходить, тому що йому вказівка прийшла не ходити. Панове, зрозуміли, ну знову ж таки. Тому не вводимо людей в оману, а просто слідкуємо за роботою вашого нардепа. Ми ж три нардепа. Мажоритарники. У кожного є персональна сторінка. Дивимося, голосує, ходить. Сергій, ми Юрій Одарченко. Ми ходимо Одарченко і працюємо. Панове, давайте ми повернемося все-таки до виборчого законодавства, а зараз обговоримо перспективи ухвалення антикорупційного закону. Пане Юрію. Ну, я можу казати про позицію фракції «Батьківщина». Ми налаштовані голосувати за прийняття цього законопроекту, але ну, тут, маючи інформацію, яка є по залу, відчувається, що голосів ну, абсолютно впритик. Тому що ваша фракція цілком наша фракція цілком буде голосувати, але чутки йдуть про те, що ну по-перше, опозиційний блок заявив свою позицію. Він не радикали підтримує. Сказали, що Ляшко також не підтримує. І «Воля народу», і частина позафракційних вони також поза прийняттям цього закону. Ну і нема більшості у великих фракціях, які представляють в першу чергу блок Петра Порошенка, вони також не всі налаштовані голосувати за цей законопроект. Але я переконаний, це моє особисте переконання як народного депутата, що приймати його конче необхідно. Тому що на сьогоднішній день Україна одна з небагатьох країн, де утворені паралельні такі силові структури, які розслідують специфічні злочини серед чиновників. У нас створена НАБУ, створена антикорупційна прокуратура,
прокуратура, і безумовно, якщо йти по логіці, потрібен антикорупційний суд. Це логічно, тому що якщо чиновник робить злочин, його справу його доводять до розгляду, судового розгляду, він попадає в суд загальної юрисдикції за місцем проживання, а там починається дуже довга історія, тому що у кожного судді по 1000 справ на розгляді, а якщо він ще й місцевий чиновник, він може затягувати розгляд цих справ. Я маю приклад, я представляю Херсонщину, і зараз на розгляді суду дві справи по корупції двох заступників міського голови Херсонського, і вони вже розглядаються вже декілька років, тому що то нема судді, то перенесли справу і так далі. Утворення антикорупційного суду створить суд, який буде розглядати специфічні справи корупцію чиновників. Тобто саме ті справи, які буде передавати НАБУ? Це близько 20 статей Кримінального кодексу, і я переконаний, що там справи будуть рухатися набагато швидше. І це швидше, по-перше, а по-друге, якщо в судах загальної юрисдикції прийняття однієї справи по корупції, це одна з тисячі справ. І там суддя може помилитися, можливо, він вважає, що його заробітна плата невелика, вона менше важить, ніж хабар чи якісь преференції, яку йому дасть чиновник. То в цьому судді антикорупційному, коли все буде на виду і люди будуть розглядати ці справи, по суті, чинити тут якісь порушення серед суддівського корпусу буде набагато важче. І що дуже важливо, що закон, ця редакція, проєкт закону передбачає, що і апеляційна інстанція буде знаходитися в цьому судді, тільки буде розглядатися більш широким складом суду. Це значно скорочить. Справи по корупції будуть розглядатися буквально днями, а не роками, як це розглядається зараз. Тому, ви знаєте, іде, колеги висловлювали тут обурення тим, що мало людей в залі і мало людей голосує. Це, мені здається, це практика не тільки українського парламенту. По суті, йде обговорення перед суспільством позицій ліжних політичних сил, депутатів, вони пред'являють своє бачення законопроекту. І в залі знаходяться ті люди, які, по суті, цікавляться законом, внесли свої правки. А ті люди, які орієнтуються на загальну позицію, політику партії, вони не ходять. Вони мають бути присутні у сесійній залі, вони може десь присутні. І тут я підтримую абсолютно Леоніда Ємця, який вніс, до речі, дуже гарний закон, який передбачає вибори по відкритим партійним спискам. Я прибічник його законопроекту, я за нього голосував. Це дуже глибокий документ, який дасть можливість обирати депутатів по партійним спискам, але передбачити відкриту процедуру їх визначення, місця їх в цьому списку. Це революція, можна сказати. І я до інших, можливо, якихось новацій Леоніда відношусь десь критично, але цей закон просто блискучий. Я його буду підтримувати і голосувати за нього і в другому читанні. Будемо сподіватися, що цей закон буде ухвалено ще під час каденції вашого, 8-го скликання, маю на увазі. А от, власне, все одно, повертаючись до антикорупційного суду. От, єдине неузгоджене питання залишилося між Україною та міжнародними іноземними представництвами. Питання вето, питання участі громадських організацій. От, власне, як подолати це вето? На сьогодні не вирішеним залишається питання. У мене інформація є про те, що є позиція певна Народного фронту, що є відмінною від тих пропозицій, які висловлювали на профільному комітеті. Якщо ви щось про це знаєте, і загалом, який можна знайти компроміс, який можна знайти вихід із цієї ситуації, от що ви думаєте з цього приводу? Дивіться, коли говорять про компроміс щодо питання вето, це насправді маніпуляція, причому достатньо групи. Тому що виникає питання, ми ж хочемо, щоб в цей суд прийшли люди доброчесні, які не будуть корупціонерами. І для цього є механізм. Безумовне право вето міжнародними експертними організаціями. І виникає питання, а в чому ж компроміс? Що туди прийде, скільки? 2% корупціонерів – це компроміс, чи 10% буде корупціонерів – це компроміс. Скільки корупціонерів має бути в антикорупційному суді, щоб це можна було назвати компромісом, який дасть голоси в парламенті тих, хто хоче перетворити цей закон справжнього антикорупційного суду на суд корупційний.
який буде під політичними впливами за гроші приймати рішення, відмазуючи своїх і саджаючи неугодних. Тому тут компроміс неможливий в принципі. Ми говоримо про ефективний суд, який саджає топ-корупціонерів, і кожен корупціонер на будь-якій посаді в цій державі, починаючи від президента і закінчуючи головою адміністрації, має знати, що його буде покарано безумовно, якщо буде корупція. Тобто ця позиція, на якій наполягають міжнародні інституції, Міжнародний валютний фонд, має бути чітко витримана. Не тільки міжнародна інституція наполягає, український народ перш за все вимагає жити в країні, де не буде корупції. Ми боремося з корупцією вже багато років, 20 чимось років. Хватить боротися, треба перемагати. Без антикорупційного суду перемагати корупцію неможливо, бо риба ж вона з голови гніє. Кожен чиновник, високопосадовець має знати, що як тільки він займеться корупцією, його буде покарано, він отримає срок. І це шлях для очищення і відновлення країни, шлях до європейського майбутнього. Чому наші міжнародні партнери хочуть, щоб Україна викоренила корупцію? Тому що мати справу з країною, де крадуться всі гроші, які туди вливаються, де неможливо побудувати ефективно нічого. Ні школи, ні поліклініку, ні дороги, бо половину цих грошей просто вкрадуть. Ну що це буде за якість школи, поліклініки або тих же лікарів? Але разом з тим, пане Сергію, в Україні ви вже наприймали достатньо законів і повідкривали органів, які сьогодні борються з корупцією. От, ну, не досить ефективними вони на сьогодні залишаються. Там саме НАБУ мається на увазі, да. САП. Я був буквально на днях на Розумієте? Тому каналі, тому що ви побачите на цих фотографіях значок каналу ЗІК, то ну, просто зрозумійте, це правильно. І потім перефотографував. Значить, оце вони дали інфографіку. Вони дали інфографіку, як змінилася ситуація сприйняття корупції в країні після того, як був створений аналогічний орган. Антикорупційний суд, наприклад, Філіппін. В 1979 році після цього рейтинг, індекс сприйняття корупції в цій країні впав на 65 місць. Це країна Камерун. 2011 рік на 11 місць. Боцвана. 30-те місце за рівнем корупції було у 2011 році, в 16-му році мінус 35 місць. Пакистан 1999 на 29 місць впали. Сенегал, єдиний приклад з тих, які навів канал ЗІК, який підвищив свій рейтинг в хорошому сенсі цього слова на 30 місць. Бангладеш 2004 рік, антикорупційний суд, індекс не помінявся. Я навожу ці приклади, якраз відповідаючи на ваші запитання, що якщо туди прийдуть старі кадри і не буде виконано багато отих пунктів, які ніби виглядають зараз непринциповими. Насправді от, відсутність голосування по ключовим пунктам, які мали би відбутися вчора і позавчора, це теж важливо. Тобто, зокрема, і ті пункти, на яких наполягала Венеційська комісія. Тобто, які є ключові документи, по яким ми мали би сьогодні рівнятися? Є меморандум з Міжнародним валютним фондом, є письмові висновки Венеційської комісії від 17-го року, і є протокол, коли Венеційська комісія приїхала в Київ, відбулося спеціальне засідання, і під протокол були записані. Тобто, завдання, завдача України виконати ці вимоги, але не вийти за межі конституційного поля. Чому? Тому що ми можемо що завгодно проголосувати, потім воно оскаржується в КСУ, і всі благі наміри валяться наступним складом парламенту. От ви говорите, щоб не вийти за межі конституційного поля, а участь представництва міжнародних експертів в формуванні суду. Тому шукається формула, яка відноситься з нашою конституцією, а ми розуміємо, що в рамках цього парламенту ми не подолаємо конституційну більшість, якщо щось складеться не так. Тобто ми маємо виробити живий механізм, який буде працювати. Мало вже зараз говорити 25 травня загальними словами про важливість боротьби з корупцією. Треба працювати над конкретним механізмом. От, власне, біля цього і відбувається дискусія. У нас є два ключових органи. Конституційний – це ККСУ і дорадчий, на якому наполягає Венеційська комісія – це Рада міжнародних експертів. Визначило, що це 7 осіб. ВККС. Україна. ВККС і українські представники. Рада складається з 7 людей, ВККС складається з 16 людей. На мою думку, неправильно ізначально ставити питання, що це два окремих органи. Тобто ці органи мають працювати разом і приймати рішення двома третинами голосів, як діє судова практика в усіх країнах і в Україні в тому числі. Тому що якщо одні будуть приймати одне рішення, неважливо, 5, 2, 4, 3,
Про що йде мова? Висувається кандидатура кандидата в члени суду. Власне, цю кандидатуру мають розглядати. Якщо частина членів або одного органу, або іншого, дорадчу або конституційного, проти, що далі робити? І з якою перевагою голосів має відбутися це рішення? Чи ми кожну людину, по якій хтось один висловив підозру, 16 плюс 7, приміром, 16 плюс 6, скажуть, все нормально, а одна людина з ради, експертної ради міжнародних організацій, приміром, від Світового банку, скаже ні. Що робити в такому випадку? От колеги, що робити? Це ключові питання. Тому нам треба... Робота. Я розумію, що навколо цього точиться дискусія. Ще раз кажу, якщо ми приймемо неконституційне рішення, воно буде оскаржене. Хто від цього виграє? Тільки наші вороги. Чи достатньо от буде часу для того, щоб знайти оцей баланс, про який ви говорите, да, як правильно подолати це вето міжнародних експертів? Адже залишається наступний тиждень, коли робота народних депутатів з виборцями, і ви знову приступаєте до роботи з вівторка пленарного до розгляду відповідного законопроекту. Якщо йти по процедурі, а ми пішли по повній процедурі, розглянули більше ніж 1200 правок, то в принципі ми можемо виходити, якщо не на вівторок, на четвер наступного парламентського тижня, якщо припустити, що крім наших інші законопроекти. У нас є друге читання законопроекту про національну безпеку, який теж дуже важливий. Я до того, чи вдасться за оцей період знайти оцей компроміс? Якщо його не буде знайдено, як голосувати документ? Я сподіваюся, що вдасться, тому що є формула, яка мала би задовільнити всі сторони. Компромісу тут бути не може. Бо коли колега, в принципі, я так бачу, думає в правильному напрямку, але мабуть, теж його, ті, хто просуває цю ідею спільного голосування двох третин, трошки ввели в оману. Бо давайте візьмемо просто калькулятор і порахуємо. 16 членів ВККС і 7 членів міжнародних 7. Експертів. Разом виходить у нас? 23. Тепер візьмемо дві третини. Як пропонується, що вони збираються разом і лише двома третинами можуть подолати вето міжнародних експертів. Тут звучить класно дві третини, а якщо взяти цифри, то виходить, що дві третини – це 15 чимось, округляємо до 16, це виходить, що Вища кваліфікаційна комісія може взагалі без міжнародних експертів подолати будь-яке вето. Зрозуміло, що це однозначно не те, про що ми говоримо, коли говоримо про безумовне вето міжнародних експертів. Знову ж таки, колега, коли ви кажете... Є два підваріанти. Щоб всі 7 членів Міжнародної ради експертів одноголосно висловились по цій кандидатурі, але він теж не подобається нашим міжнародним партнерам. Якщо ми вважаємо, що ізначально 7 членів дорадчого органу висловлюють одностайну позицію, тоді вони мають 7 проголосувати. Ні. Пане Юрію, а що одностайне думаєте? Одностайне голосування всіх членів. Я зараз віддам всі свої слова час пану Юрію, він дуже розумні речі буде говорити. Я просто по цим позиціям, щоб ми не забули, пройдемося. Є теж знову-таки пропозиція, яка, я вважаю, хибна. Це щоб рішення приймала Міжнародна рада експертів консенсусом. Тобто усі 7 мають висловитися проти якогось там кандидата в антикорупційний суд. Дуже ризикована ситуація. З людиною може щось трапитись. Я не кажу, що когось із тих експертів корумпують, але з ним може просто щось трапитись. Він зламає ногу, або ще щось. Тоді проста більшість. Ми так і пропонуємо. Ми пропонуємо просто більшість міжнародних експертів. Чому? Ви запитали, що буде з людиною, по якій є заперечення? Хай іде займається якоюсь іншою роботою. До антикорупційного суду, на яке покладається надзвичайно важливе завдання побороти корупцію в цій країні, причому для країни, яка від цієї корупції просто... Досить вже загальні слова, колеги. Я кажу про відповідальність надзвичайно. Давайте тепер послухаємо вашого колегу, пана Леоніда. Я швидко закінчу. Хай по кожному, по кому є хоч найдрібніше, хай ці люди не ображаються, найдрібніший сумнів, і де займається якоюсь іншою роботою. В антикорупційний суд мають прийти ті, по кому немає жодних сумнів. І дуже коротко, ніяких суперечностей з Конституцією відповідна позиція не несе. Пане Юрію. Ви знаєте, для всього суспільства очевидно, що Петро Порошенко, він бажає створити такий антикорупційний суд, який був би під його впливом.
Пропоную ще різні варіанти, про які от тільки що казав Леонід, оці дві третини – це його вплив на антикорупційний суд. Всі в нашій країні розуміють, що сьогодні влада тримається на джерелах, які йдуть від корупції. Роттердам плюс, завищені тарифи, завищена ціна на газ, дотації там великим мегахолдингам в аграрному секторі – це все по великому рахунку корупція. І президент чітко розуміє, якщо він втрачає вплив на таку суттєву ланку, як антикорупційний суд, він ставить під удар своїх кормільців, так сказати. І тому сьогодні в залі іде повзуча отака, от, знаєте, несприйняття цього закону, намагаючись його заговорити. Я чітко також підтримую, що процедура вето міжнародних експертів, вона абсолютно чітко обоснована. Це не суди загальної юрисдикції, туди люди йдуть і там проходять процедуру їхнього прийняття на роботу, як прописано по закону. Це специфічний суд, дуже мало суддів. Єдине тут така засторога – це право вето міжнародних експертів. Чому це так? Ми орієнтуємося на Європу і кажемо, що там високі стандарти боротьби з корупцією. Ми, по-друге, там позичаємо гроші, тому що, ну, на жаль, наша економіка ще не на такому рівні, щоб ми без цих запозичень могли жити. І, безумовно, маючи на меті перейняти їх досвід, ми хочемо бачити тут вплив їхніх експертів, їхню точку зору на тих суддів, які будуть обиратися. Я не бачу нічого в цьому крамольного, наприклад. Це не означає, що суддя, якого оберуть по цій процедурі, буде підпорядкований комусь там, Америці, Європі, будь-кому. Це незалежний суддя, який зайшов в суд і буде чинити судочинство. І, до речі, цим законом надаються їм безпрецедентні там умови для безпеки, вплоть до того, що вони будуть проживати окремо, під охороною, дається їм відповідна заробітна плата, дуже висока. Держава їм створює сьогодні всі умови для того, щоб вони чинили чесне судочинство. На тут фазі вибору, безумовно, ми потребуємо неопередженого погляду міжнародних експертів. І сьогодні основне гальмо, і ви побачите по процедурі голосування, блок Петра Порошенка не в повному складі буде голосувати, і це буде ставити під загрозу прийняття цього законопроекту. Заговорюватися буде це будь-чим, там, будь-якою критикою, що зовнішнє управління, будь-що, а на меті зберегти оцю олігархічну систему управління державою, коли є каста безкарних, які грабують державу, але вони носять гроші туди, куди потрібно. І сьогодні найголовніша мета таки прийняти цей суд, зберегти це право вето, про яке багато хто каже, і створити неупереджену систему судочинства. Тобто не виключається такий варіант, що не знайдеться голосів для того, щоб підтримати відповідний документ? Що це тоді в такому випадку означатиме? Ми говоримо про якимось маніпуляторськими підходами. Коли тільки в середу почався розглядатися цей законопроект, я не полінувався і, мабуть, один з небагатьох народних депутатів, а, можливо, єдиний, тричі провів своїм телефоном по залу. І ви там побачите, зайдіть на мою сторінку на Фейсбуці за середу, ви там побачите, які фракції брали, в якій кількості людей. Тоді не буде звинувачень про блоки, там, про інші фракції. Ну, ви зрозуміли, да, хто зараз вийшов, до кого це стосується. Тому персонально всі винні, хто не беруть участь у обговоренні, в голосуванні. Персонально всі. Хто поїхав, хто захворів. Я допускаю, всяке в житті може бути. Але коли більше половини фракції відсутня, а потім винен хтось інший. Тобто, ну, це некоректно і неправдиво. Тому в даній ситуації, якщо мій колега висловив думку, що навіть якщо по одна людина висловить застереження, то кандидатуру треба зняти. Я правильно почув? Тоді, мабуть, якщо сім міжнародних експертів висловить, хоча б один висловить сумніви, то рішення не можна приймати. Таким чином приймається формула, наприклад, дві третини, але за умови, що всі сім міжнародних експертів за. Тому що якщо по вашій логіці один проти, то кандидатура знімається автоматично, правильно? Значить, це консенсус. Ну так чи ні? Ні, не так. Вам так, не так, не так, не тоді так, поясніть, так, як. Так, ну. Дивіться, схема дуже проста. Ті кандидати, які хочуть стати суддями антикорупційного суду,
мають спочатку пройти сито Ради міжнародних експертів. Рішення Ради міжнародних експертів має приймати більшістю. Звичайно, їх там 7 людей. Так а чому більшість 7? Тому консенсус. Ну ви ж самі наполягаєте, що якщо я один висловить зауваження, значить нагадую те, про що я казав 5 хвилин тому. 7 людей консенсусом це дуже небезпечно і. Ну тобто в міжнародних експертах більшість проходить, а 2/3 в конституційному органі не проходить. Як там пропонується? В випадку, якщо рішення не приймають, може бути так, що взагалі не приймають, не розглядають. Та я думаю, що якщо по такому критерію, як ви пропонуєте, піде Верховна Рада і потім вже антикорупційний суд, ми будемо цих суддів обирати ще років 3. Стільки ж, скільки ми обирали аудитора для НАБУ і не обрали. Тобто, грубо кажучи, хтось намагається, не ви, ну, хтось, да, допустимо, забалакати тему, зробити норму непрацюючою, от ідеальні правила придумати. Обирання члена... Дивіться, і у нас з 35 членів суду, станом на кінець цього року, дасть Бог, що ми до кінця цієї сесії приймемо, я буду голосувати за. Так що всі зрозуміли. Я так розумію, що Леонід буде голосувати за. І пан Юрій буде голосувати за. Але ми ж бачимо, недостатньо 3 голосів. Буде зовсім, ну, глобальна гра, треба 226. Ну, от і може статися, що ми не обираємо того складу що... суду, він не запрацює. Тому що умови були ізначально якісь. Ну ми ж з Марсу. Пане Леоніде, от що означатиме, якщо в разі не знайдеться голосів, не буде ухвалено закон для України? Дивіться, спочатку по процедурі. Дуже все просто. Міжнародні експерти, їх там 7 чоловік, мають більшістю, це 4 голоси, прийняти рішення про вето. Якщо ви хочете, щоб вони рішення приймали всі разом, це означає, що якщо з ним, з одним, з кимось з них щось трапиться, рішення не приймається. Ні, ну, якщо трапилось, ну 6, але якщо трапилося, ні, якщо він вийшов в туалет, ну вибачте мені, ну то хай вернеться, треба почекати, поки він вийде з туалету. Корупціонери, які хочуть зберегти систему, будуть робити все для того, щоб зірвати процес. Якщо ми пропишемо консенсус, я вам гарантую, що з кимось із міжнародних експертів обов'язково щось трапиться. В аварію попаде. Пожалійте цих людей, їм ще працювати на відбор. Ви наговорюєте людей, хай живуть собі і здрасте. Тепер ви кажете про перспективи. Де ж знайти голоси? Ну, по-перше, я дуже сподіваюся, що в цьому парламенті є депутати, їх більше, ніж половина, здатних приймати рішення в інтересах української держави. Тобто депутати, які хочуть жити в Україні, яка буде європейська, яка буде процвітаюча, в країні, де не буде корупції, бо корупція виїдає все те, що хороше ми хотіли б в цій країні побачити. І ці люди проголосують за антикорупційний суд, в якому буде безумовне право вето, бо це основна ознака ефективності формування цього суду. Якщо ж ми побачимо іншу картинку, де не буде позиції більшості на створення справжнього антикорупційного суду, ну це особиста персональна відповідальність не лише політичних сил, а отих от народних депутатів, які продемонструють всім українським громадянам, що вони проти боротьби з корупцією, що вони хочуть зберегти корупцію, що вони хочуть, щоб і далі за корупцію не було покарання безумовно, що вони проти створення справжнього антикорупційного суду. Я хочу подивитися, як ці люди будуть потім дивитись в очі своїм громадянам. Я нагадаю, дві революції гідності продемонстрували, що влада має чути, що хоче український народ. Коли влада починає робити вигляд, що вона краще за українців знає, іти нам в Європу, боротись нам з корупцією чи ні, для влади це дуже погано закінчується. Тому я не раджу тим прихильникам корупції продемонструвати свою цю прихильність під час голосування. Ну, будемо сподіватися, що є ще час, щоб знайти певний консенсус, хоча ви постійно говорите про те, що нема тут консенсусу. Тут консенсус, так? А тут не консенсус. Ну, що це за подвійні стандарти? Ефективність. Якщо ви говорите про те, що прибрати право безумовного вето, це знищує ефективність. Та хай буде право, просто хай буде консенсусне право. Стільки, якщо ви самі кажете, по одній людині висловили хтось з членів Міжнародної ради експертів зауваження, цю людину знімається. Ви ж самі собі протирічите. Так ми про це й кажемо. Ви хочете взагалі, щоб не більшістю, я хочу створити конституційний орган, окей, який наступний склад парламенту не оскажуть, не ліквідує всю нашу роботу. І з нас буде сміятися весь світ. Орган... І Україна поповнить список у тих країн, які я показував широким екраном, де індекс прийняття корупції ще опустився за цей час. І нас будуть дивитися, як не неандертальці. Маніпуляція тими громадянами, які не є обізнаними в юриспруденції. Будь-хто може відкрити Конституцію і прочитати, що там написано. От скажіть мені, будь ласка, в якій конкретно статті ви бачите можливі ризики
визнання цього законопроекту. Можна я вас відповім, як відповідають на батьківщини вашого лідера партії, колишньої прем'єра Яценюка? А покажіть мені хоч одну статтю, де написано, що іноземці приймають право за конституційні органи приймати по будь-якому питанню життєдіяльності країни. Розказую, у нас Вища кваліфікаційна комісія, як це передбачено Конституцією, буде здійснювати відбір кандидатів, перевіряти їх на професійні навички. Яка стаття? Ви мене запитали в студії, я відповідаю. Ви юрист, я не юрист. Розділ 7, який присвячений питанню правосуддя. Нашої. Там написано, що міжнародні експерти мають право вето на прийняття рішень, які стосуються суверенного права народу України. Сергій, міжнародні експерти будуть займатися лише тим, що давати свої рекомендації щодо того переліку людей, які заявились. І відсіювати, а точніше, як встановила Венеційська комісія, яка є найбільшим експертним юридичним органом на цій планеті, і в тому числі дослідивши на відповідність українському законодавству цей законопроект, заборону брати участь в подальшому. З тих, хто залишиться, Вища кваліфікаційна комісія проведе, як це передбачено Конституцією, відбір, перевірить їх професійні навички. Але це буде ті люди, по яких немає зауважень. У нас, наприклад, трудове законодавство теж встановлює певні обмеження для участі в професійній діяльності. Закон про люстрацію теж встановлює обмеження. Це не порушує Конституцію. Панове, знаєте, хотілося, щоб така дискусія тривала у сесійній залі. Все-таки така ґрунтовна, фахова, юридична дискусія. Поки ми не приймемо закон про відкликання народного депутата, який не виконує своїх передвиборчих обіцянок, ми будемо про це говорити тільки в студіях і в обмеженому колу. Зрозуміло. А тепер, панове, а тепер з приводу відповідальності. Відкличемо половину депутатів. По старому закону знову їх оберемо, вони ж на гречку зайшли. Там, ну ти ж мажоритарник, ти за гречку зайшов, я тебе питав. Я ні, бо я мажоритарник. І я не за гречку не зайшов, і Черкащини, я теж не було гречки. А в селі якомусь а в Києві гречка почала працювати в часи відомого мера, коли була 100% пропорційна система. Тому не надо ля-ля, ну товариство, ну це кому завгодно, тільки не мені. Ну. Сергій, ми не говоримо про 100% пропорційну систему з закритими списками. Ми говоримо про чим користувався велика. Бо в закритій системі партійний лідер визначає, хто яке місце займає. А так продовжується виборець. А так виборець буде. Виборець, так, але шляхом тої самої гречки, яка не зникає. Якщо у нас не працює міліціонер, тепер вже поліцейський, і не садить того, хто продає чи купляє голоси виборців, то які ти завгодно? Зараз що, ми можемо на 4 роки посадити по нинішньому закону? Сергій, буде на 7. Що зміниться? Треба залишити, як є, тому що... Ні, поки ще нікого, на жаль, не посадили, стопроцентна мажоритарка. Людина, яка постійно контактує з своїм виборцем, постійно дбає про його проблеми, піклується, тому що державний механізм не працює. Або якщо б посадили винних скуповані голоси, двоє мажоритарних виборів ні разу не роздавав. Ти ні разу не роздавав. Але всі мажоритарники роздають гречку. Ні, не всі. Ну, але їх тому що проблема не в системі, а в людях. І відсутності в них відповідальності з одного боку не карають. Народ поганий. Правоохоронна система не карає з одного боку. А з іншого боку, перепрошую, люди готові на це йти, і що робити? Зараз Аваков недавно заявив, що наступні вибори будуть самими чесними за всю історію України. Знаєте, що ми в відповідь почули? Кажуть, це політичний шантаж. Чи будуть вони чесними, якщо не буде змінено виборче законодавство? Також питання. Якщо не змінимо, то... Я допублікую на своїй сторінці на наступному пленарному тижні, скільки я конкретних доказів Авакову в статусі міністра внутрішніх справ по фактам фальсифікації підкупу по своєму виборчому округу. І покажу, скільки було дій. Ну, це ви опублікуєте. І з приводу відповідальності. Буквально днями офіційно Австралія і Нідерланди звинуватили російську сторону у збитті малоазійського Боїнга. І з цього приводу сьогодні з парламентської трибуни виступив спікер парламенту Андрій Парубій. Давайте послухаємо, про що йшла мова. Вчора міжнародна комісія, яка розслідує збиття російськими окупантами літака малазійських авіаліній, остаточно заявила, що літак збили російські кадрові військові з 53-ї зенітно-ракетної бригади Збройних сил України, що розташована під Курськом. Слідчі комісії вдалося з'ясувати і довести у найдрібніших деталях обставини цього жахливого злочину. Це ще раз підтверджує ту позицію, що, власне, російські окупанти розпочали агресію проти України в Донецькій і Луганській областях
і їм не вдасться замаскувати причетність до злочину і до злочину проти України і про всього цивілізованого світу. І я хочу нагадати міжнародному злочинцю Путіну, що покарання невідворотне. Зло буде покаране. Ну, панове, я хочу почути ваші коментарі з приводу цього розслідування. Ну, це злочини, військові злочини проти людяності, вони не мають строків давності. Міжнародний кримінальний суд, чи як його простіше називають, Гаазький трибунал, я думаю, винесе свій вирок і режиму Путіна, і, власне, самому Путіну, і іншим особам відповідальні за вбивство абсолютно безневинних людей. Пане Сергію. Все так, але я не розділяю оптимізму в тому, що це відбудеться, принаймні, при житті цього Путіна. Щось так виглядає, що він так систематично не просто порушує, систематично не кладе на все міжнародне право і на право, я вже не кажу тільки українського народу, тому що, дивіться, з одного боку, ніби є країни, які стоять на позиціях проукраїнських, але тут же вони з одного боку говорять про санкційні речі, та сама Німеччина, угу. Тут же Північний потік 2 підтримують Північний проект. Поток 2, і там є конкретний інтерес, там з 200 тисяч труб 12-метрових, які потрібні для того, щоб прокласти по дну моря цей трубопровід, 90 тисяч цих труб будуть робитися в Німеччині, конкретно німецькою фірмою. Там все зрозуміло. І боюся, що ця поїздка вчорашня і сьогоднішня Макрона до Росії теж не закінчилася би чимось дуже схожим на позицію Німеччини. Там. Mm-hmm. І тоді оці, просто, ми хотілося б, щоб так і воно і було. Але стільки часу пройшло, а якщо Путін так, от я чув його коментарі на прес-конференції спільній, яку він давав з Макроном, на це питання, да, каже, ми готові визнати, але за умови, що Росія буде підключена до слідства там і так далі. Це так щось виглядає, що вони, мабуть, відчувають свою безкарність, або придумали запасний вихід, типу, винні будуть ці ЛНР і ДНР, і там конкретні люди, яких, очевидно, вже в живих немає. На жаль, поки що ці інструменти не працюють. Це були очевидні речі ще в момент здійснення цього акту, збиття літака і... Бачите, але оприлюднено тільки зараз. Тому ну, наскільки я розумію, тривало все ж таки розслідування цей період. Ну, розслідування надзвичайно серйозне. Тобто встановлено осіб виконавців, встановлено засоби, встановлено маршрути. Це ж не просто там якась фантазія, це все підтверджується доказами, пересування відеофіксації, допити свідків. Ну, це реальна робота слідчих, яка стала тепер базою для подальшого судового провадження. Тому тут робота проведена надзвичайно, і це дозволяє говорити про те, що вироки, очевидно, будуть. Чи будуть ці вироки потім реалізовані в вигляді покарання, то інше питання, бо Путін своєю ядерною зброєю, він, очевидно... Може всіх тримати на гачку, да? Очевидно, може, але що, про що ми можемо зараз говорити, це те, що він однозначно доєднається до пантеону тих осіб, яких було рішення Гаазького трибуналу, разом з Гітлером і іншими видатними особистостями. Пану, мені хочеться завершити наш ефір все-таки на приємній ноті, адже 26 травня у Києві відбудеться фінал Ліги чемпіонів. Власне, парламент ухвалив відповідний закон, що стосується заходів безпеки, і надзвичайно потужні заходи сьогодні вживаються на вулицях столиці, але разом з тим ми бачили побиття уже фанів на вулицях столиці. Ну, власне, чого очікувати, ваше враження, наскільки це важливо для України, головний будемо завершувати. Фінал уже відбувся вчора. Жіноча команда «Ліон» стала переможцем Європейської ліги чемпіонів, перемогши німецький «Вольво». Це я так про гендерну рівність, до якої ми всіх закликаємо. Це вже друга стадія завтра. Але мені би дуже хотілося, якщо відверто, щоб Україна не просто приймала фінали, а щоб українські команди грали в цих фіналах. І для того, щоб це відбулося, треба сьогодні вкладати час, здоров'я, ресурси в розвиток дитячого, сільського, міського футболу. Пане Леоніде, ваше останнє речення. Ну, перших я буду голосувати, господи, вболівати. Голосувати ви будете. За Ліверпуль. Вчора, повертаючись з відрядження, там повний літак був в ліверпульських фанів. Надзвичайно веселі, позитивні, співали пісні весь переліт, але, знову ж таки, як це відбувалось? Без агресії, без якоїсь там неповаги до оточуючих. Це прекрасні
туристи, які приїхали до України для того, щоб взяти участь в цьому заході. І, ну, ми маємо їх вітати, пригощати, обнімати і сподіватись побачитись з ними ще. Я вам дякую за розмову. Наш ефір завершується. Отже, глядачі, дякую, що ви були разом з нами. Всі тепер можете на футбол спуститись на Майдан Незалежності, адже там надзвичайно весело, багато різноманітних розважальних заходів. Ну і, власне, це свято і перемога для України, що на такому рівні достойно ми зустрічаємо іноземних фанатів, і фінал Ліги Чемпіонів відбувається у Києві. Я вам дякую за те, що ви цю ефірну годину були разом з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Нагадаю, що народні депутати наступний тиждень працюють зі своїми виборцями в округах. Ну а вже пленарне засідання розпочнеться 5 червня. До зустрічі.